Друзі, до наступних заяв від Головного управління розвідки прийдемо. Зокрема, з посиланням на заяву представника ГУР Міністерства оборони України Андрія Юсова в ефірі телемарафону, що найближчими місяцями ситуація на фронті буде непростою. Українські захисники продовжують стримувати навали росіян. Він зазначив, що військові дії відбуваються по всій лінії фронту, але окремим напрямком стоїть Схід, а саме Донецька та Луганська області. Там спроби наступу росіян мають особливо активний характер. І що сказав Юсов, процитую його слова, найближчі місяці дійсно будуть непрості. Ми зараз це спостерігаємо наживо, як наші захисники стримують чергові навали, у тому числі на сході від російських окупантів. І ситуація по Часовому Яру та на інших ділянках – це все видно в живому режимі. Також є заява з боку представника ГУР Андрія Юсова щодо того, що росіяни втратили нині можливості ведення розвідки у небі, на воді та на суходолі в акваторії Чорного моря після того, як Збройні сили України звільнили так звані вишки Бойка. Процитую, що сказав пан Юсов. Сьогодні вишки використовуються напряму. Ми не будемо розповідати як, але це, звісно, звузило ворожу зону впливу і розширило, відповідно, можливості наших сил безпеки і оборони, зокрема ГУР України, інших складових спецслужб щодо проведення та реалізації наступних успішних операцій в акваторії Чорного моря і, власне, у тимчасово окупованому Криму, розповів Юсов. Він також зауважив, що важливим етапом боротьби з Росією у Чорному морі стала деокупація острова Зміїний. Процитую далі слова, пряму мову. Після захоплення острова на деякий час здавалося, що його звільнення було б неможливим. Настільки ворог наситив сам острів і особовим складом, і засобами вогневого ураження, РЕБ, зенітно-ракетними комплексами, засобами, які загрожували українському узбережжю півдня і могли забезпечити подальші дії Росії, зокрема планування десантних операцій проти України. І не тільки України, йдеться також і про безпеку Молдови. Загалом я ж нагадаю, що ось ці вишки Бойка, так звані, це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Назву отримали після статті 2011 року Олексія Шлайського та Юрія Ніколова, вишки для Бойка, в якій повідомлялося про закупівлю платформ за завищеними цінами Міністерством енергетики, очолюваним Юрієм Бойком. І, відповідно, Росія захопила їх ще у 2014 році, а з початком повномасштабного вторгнення використала у своїх військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики для розміщення засобів РЛС. За даними британської розвідки, ось ці вишки Бойка у Чорному морі є стратегічними об'єктами. І у вересні саме 23-го року Україна повернула контроль над вишками Бойка у Чорному морі, і у військовій розвідці спецоперацію таку назвали черговим ляпасом ворогу. Сподіваємося, що таких ляпасів буде далі більше. І, зокрема, ми з паном Олександром Мусієнко говорили про ось ці комплекси «Бастіон», про заяву від Мінцифри. Я хочу більш детальніше про це розповісти, про що йшлося в цій заяві. Україна дійсно потребує інформації про розміщення російських ракетних комплексів «Бастіон» в тимчасово окупованому Криму, з яких Російська Федерація запускає ракети «Циркон», і не тільки. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров в Телеграмі. Він написав наступне, що шукаємо в Криму російський ракетний комплекс «Бастіон». Зокрема, за його словами, саме з цього комплексу росіяни запускають, про що ми вже сказали, експериментальні гіперзвукові ракети «Циркон», які долітають до українських міст за лічені хвилини. І, як додав Федоров, щонайменше двічі російські окупанти вже атакували Київщину цими ракетами. І, за даними української розвідки, цирконами росіяни намагаються пробити українську протиповітряну оборону. «Бастіони» запускають ракети з різних районів тимчасово окупованого півострова Крим. І у цьому зв'язку міністр звертається до мешканців тимчасово окупованого півострова з проханням. Потрібна вся інформація про ось ці «Бастіони». Це заправки, це місця зберігання ракет, це місця запусків цих ракет, локації зберігання комплексів. І, як додав Федоров, також потрібна інформація про військових Російської Федерації, які обслуговують «Бастіони», імена,
посади, місця служби та проживання. І українцям, які живуть в окупованому Криму, тимчасово окупованому Криму, і мають таку інформацію, а також фото чи відео, слід написати в чат-бот. Є ворог. Також міністр радить обов'язково подбати про власну безпеку. Це найголовніше. Опісля видалити листування з чат-ботом, фото і відео з галереї, а також з розділу «Видалене». І наголосив Федоров наступне. Якщо у вас є рідні або друзі на тимчасово окупованих територіях, поділіться з ними цим повідомленням. І нехай вони потім також видалять його з листування. Дані про Бастіон дуже потрібні. Якщо їх знищити, то це мінус можливість для росіян обстрілювати українські міста. Я думаю, що це дуже гарний заклик і дуже гарне прохання, але, звісно, першочергово потрібно подбати про власну безпеку.